Правильно написаний бізнес-проект – уже запорука успіху бізнесу, вважають спеціалісти. Основне – продумати всі аспекти цього документу. Про найосновніші із них говорили в Коломийській міській раді. Бізнес-тренери навчали студентську молодь створювати проекти, брати участь у різних конкурсах і перемагати. Конкурс на написання бізнес-планів молоддю щороку оголошує Міністерство освіти і науки, молоді і спорту. Для студентів, які мають бажання бути активними у цьому питанні, в Коломиї провели семінар. Хлопців та дівчат ознайомили зі структурою майбутнього документу, основними вимогами до його написання. Спрямований цей конкурс саме для того, щоб розвивати навики молоді, щоб вони вміли знаходити місце роботи, щоб вони могли самостійно створювати місця робочі не тільки для себе, але і для інших людей. Конкурс оголошується у двох номінаціях – виробництво, сфера послуг і торгівля та соціальний проект. Міністерство освіти і науки, молоді і спорту нагороджує призерів. Проте основне, що кілька таких проєктів уже втілені в життя. І що найважливіше – саме молоддю. Молодь зараз дуже активна завдяки інформації, яка легко доступна для них. Це, ну, перш за все, інтернет. Вони дуже цікаві бізнес-плани пишуть завдяки своїй креативності. Більшість дорослих має певні межі, які вже важко їм подолати для того, щоб впровадити щось нове. Молодь дуже креативно підходить, і якщо додати до цього її наполегливість і певні зусилля, виходять чудові бізнес-плани. Семінар провели в залі засідань ратуші. Туди прийшли студенти кількох навчальних закладів. Більшість із них свідомо поставилися до такого навчання і планують написати власні бізнес-плани. Я думаю, що цей семінар дуже корисний, тому що молоді потрібно всесторонньо розвиватися. Наприклад, ну, я навчаюся на вчителя, і все одно мені цікаво, як правильно написати бізнес-план. І думаю, що про конкурс, який нам сьогодні будуть тут говорити, можливо, я і студенти з мого коледжу, хтось обов'язково візьмуть участь. Це дуже цікаво. Я прізвище? Якуб'я Кінна, голова студентського парламенту педколеджу. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви? Я думаю, що це як основа. Бізнес-план – це дуже важливо. Я дуже хочу потрапити на якийсь такий урок, тренінг. Тому що, ну, молодь, так, побачиш якісь такі бізнес-плани, ну, думаю щось, але скоординовано, наприклад, з медичного коледжу, у нас не вчать таке робити, а це потрібно такі тренінги, такі семінари для студентів, які хочуть знати, як воно відбувається, як воно має відбуватися. Вони собі, може, там думають, але вони не знають, як скоординувати свої дії, як записати їх на папері, як правильно скласти ту чи іншу. Це також важливо в студентській раді. Звичайно, потрібно, бо в майбутньому, як би ти не хотів, але я думаю, що все ж таки кожен схоче попробувати свої сили з лідерів, відкрити своє підприємство, свій бізнес. І от оце зараз нас будуть навчати і показувати, як це правильно робити, і в якому взагалі, як це має відбуватися. От, вже з досвідом люди, які цим працюють, це вчать, вони нам покажуть, як правильно це має відбуватися. Я вважаю, що це дуже прекрасно, що до нас в Коломиї завітала така людина, яка хоче нас щось навчити і з радістю побуває на цьому семінарі. Основне в бізнес-плані – це чіткість, конкретність і, звісно, реальність, каже бізнес-тренер. Лише тоді він не просто залишиться на папері, а буде втілений в життя. Молоді люди, які мають бажання взяти участь у міністерському конкурсі, повинні звернутися у відділ молоді і спорту Коломийської міської ради.